Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Один український військовий загинув цієї ночі на Донбасі. Ще шістьох армійців поранено попередньої доби. Ворог 11 разів відкривав вогонь по опорних пунктах об'єднаних сил. Із мінометів, гранатометів та кулеметів найманці обстрілювали позиції українських армійців на різних напрямках. Найгарячіше було біля Авдіївки, Пісків та Троїцького. Наші підрозділи давали адекватну відсіч противнику, розвідка уточнює їхні втрати. Євросоюз непохитний у питанні продовження санкцій проти Москви через агресію на Донбасі та анексію Криму. У цьому президента України запевнила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про візит Володимира Зеленського до Берліна розкаже Тетяна Логунова. Рукостискання і вітання англійською. Ангела Меркель зустрічає гостя з військовими почестями. Говорили понад годину, набір тем традиційний. Ситуація на сході України, санкції проти Росії та виконання мінських домовленостей. Ми говорили про мінський процес, який може забезпечити відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Йдеться про Донецьк і Луганськ. Ми єдині. Допоки в мінському процесі не буде прогресу, санкції проти Росії не можуть бути скасовані. Щодо обмежень, запроваджених після анексії Криму, вони збережуться, доки Крим не повернеться до складу України. Ми не починали цю війну, але ми мріємо і боремося за її завершення щодня. Ми не хочемо, щоб від санкцій страждали наші європейські партнери, які вирішили стати поруч з нами, щоб відновити право та справедливість в Європі. Але це єдиний безкровний шлях відновлення миру на континенті, і він має пройденим бути до самого кінця. А от де згоди немає, так це в питанні будівництва газогону «Північний потік-2». Хоч Меркель і обіцяє, Україна збереже роль транзитера газу. Не таємниця, що наші позиції стосовно проєкту «Північний потік-2» є діаметрально відмінними. Водночас ми вдячні за готовність до предметного діалогу з боку Німеччини стосовно цього непростого питання. Я не раз говорила президентові Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає це. Окрім Меркель, Зеленський провів переговори з президентом Німеччини і головою Бундестагу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». ЄС виділяє 30 мільйонів євро на податкову та митну реформу в Україні. Ці гроші підуть на програму підтримки управління державними фінансами. Вона розрахована на 4 роки і передбачає експертний супровід переформатування галузі, а також запровадження в ній IT-технологій. За словами голови Державної податкової служби України Сергія Варланова, насамперед будуть реалізовані кілька проєктів щодо оптимізації адміністрування податків на прибуток та додану вартість. 5 травмованих і 2 розбитих мерседеси. Такі наслідки аварії, що сталося напередодні ввечері у Рівному. Усіх потерпілих ушпиталили, серед них дівчина-підліток. Один з пасажирів у критичному стані, причини ДТП з'ясовують. Водій одного з цих автомобілів виїхав на зустрічну смугу з невідомих поки що нам причин, допустив зіткнення. Ми маємо інформацію лише про водія автомобіля «Мерседес» чорного кольору, це 98-го року, місцевий житель. На Львівщині підтопило десятки домогосподарств та житлових будинків. Потоками води знесло кілометри доріг. На Закарпатті поривчастий вітер позривав дахи та повалив дерева. Хто компенсує збитки, завдані стихією, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Криниця. За півтори години дощу вода у місцевому струмку піднялася на 2,5 метри. Затопило майже сотню городів, півсотні дворів та будинки. Це у нас та як кладовка, тут закрутки, молоко, ну таке практично. Посуд. Тут було десь так води, ми просто вимокували, мама забирала. Тут більше з-під хати вичерпували, а тут, десь отак було води. Тут ще до сих пір мокро. Досі підтоплені в селі городи. Щоб хоч трохи врятувати врожай, люди відкачують воду з полів. Пшениця моя стоїть в воді, з того боку моя пшениця моїх батьків, і там вон картопля, все. Вимикло. Сільську дорогу просто змило потоками води. Наразі спецтехніка вирівнює проїзд. Ями засипають гравієм. Власноруч розчищають канави.
Без дороги залишилися й маленькі сільські вулиці. Ями подекуди завглибшки з метр. За півтора години зробилося, от видите, що я зробила. То ґрунтові води пішли з гори, то з гориста дорога. І ґрунтові води йшли звітом, з полі сюди, і тут все занесло, і все, все. Грошей у сільській раді на допомогу постраждалими від негоди немає, каже сільський голова. Обстежували всі ми будинки, оцей дивилися, де підтоплено. Ну, наразі, як сказати, може район, ми так думаємо, може щось людям відшкодує. Не можуть допомогти і в облдержадміністрації. Кажуть, не їхня компетенція. Створюється комісія. Обстежуються ці всі речі, і відповідно з місцевих бюджетів людині безпосередньо повинна надаватися відповідна матеріальна допомога. Надає орган місцевого самоврядування, тобто сільська рада, районна рада. При потребі залучається обласний бюджет. Залучать кошти з області лише за умови оголошення в регіоні надзвичайної ситуації. Синоптики ж прогнозують, зливи з Львівщини поки що не йдуть. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. На Закарпатті стартував фестиваль косарів. Проводять його уже вп'яте. Таємницями цієї стародавньої професії його учасники поділилися із нашими кореспондентами. Цьогоріч етнофестиваль косарів у Велятині зібрав понад 20 учасників. Тож брязкіт коси тут чутно здалеку. Звірет, звісно. Ось цю косу Михайло Дьорді дістав у спадок від діда. Каже, не раз допомагала запастися сіном на зиму та поратися в полі. Нині, сподівається чоловік, коса допоможе ще й здобути перемогу в конкурсі. Тож вправно готує її до змагань. От бачите, підбити, от. Бачите, як це розбиває коса. І до кінця. Клепач треба добити, бо розхлопотали її. Добре підготуєш інструмент і хороший покіз гарантовано. Техніка не надто складна, переконує Марина. Єдина жінка-учасниця конкурсу косарів. Коса не треба так, щоб коса прилягала до землі. Добре, тоді, коли є роса. Щоб стати переможцем, косити потрібно швидко, якісно і багато. Тож учасники тренуються, а їхні дружини допомагають. У порядного косаря має бути сімейна підтримка. Має бути іпна жона з граблями, з вилами. Група підтримки на місці, тож час братися до роботи. По черзі косарі хилять траву на землю, а суворі судді стежать із секундоміром та рулеткою в руках. 1,80 м. Гості свята теж долучилися до освоєння ремесла, а опісля їх частували місцевими стравами та знайомили з давніми традиціями регіону. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер. У колишній резиденції французьких монархів Фонтенбло відкривають театр імператора Наполеона III. Реставрація тривала 12 років за кошт президента Арабських Еміратів шейха Халіфа Аль-Нагаяна. На відновлення храму Мельпомени він виділив 10 мільйонів євро. Цей театр звели півтора століття тому, але в ньому показали лише з десяток вистав. Саме завдяки цьому добре збереглися вишукані позолочені меблі, розкішні інтер'єри та складні механізми сцени. Після відкриття тут проводитимуть концерти та екскурсії. Оселя з деревом усередині. Незвичайну будівлю звели в індійському місті Джабалпурі. Хто спорудив екодім та як у ньому живеться, знає Ольга Жедецька. Не рубати, а будувати дім довкола 150-річного фігового дерева вирішила сім'я Кешарвані, коли 1994-го перед нею постала потреба розширювати житлову площу. Інжир в Індії – дерево священне. До того ж, голова сім'ї хотів довести, що і сучасна людина цілком може жити в єднанні з природою. Втілити ідею завзятому сімейству допоміг приятель-інженер. Так на звичайній вулиці і з'явилася місцева дивовижа. 17 років тому, коли я вийшла заміж і прийшла до цієї сім'ї, дерево всередині оселі здавалося мені дивним. Але поступово я полюбила його. Відчуваю, як воно росте, квітне, а разом з ним і моя сім'я. Окрім квітів та плодів, якими можна милуватися і куштувати, не виходячи з кімнати, мешканці незвичайної оселі зауважують інші її переваги. Найбільший плюс – це прохолода. Тоді, як за вікном температура 46-47 градусів, усередині будинку без кондиціонерів тримається десь 34 градуси за Цельсієм. Нині чотириповерхова будівля стала місцевою туристичною принадою. А ще, щоб наживо розглядіти унікальну конструкцію, сюди регулярно приводять студентів інженерних факультетів. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. І наразі у мене все. Я бажаю вам бадьорого настрою і побачимося о 9:00.